Так, і так кожна новина, знаєте, якось живеш своїм життям, відключишся, переключишся на життя цивільне, на от як зараз це було ремонт доріг, а потім оп, і абсолютно згадуєш, які часи ми живемо, який у нас сусід нелюд, і як там в цьому жарті було так, що там 140 на планеті зайве через те, що вони роблять, і тут дуже обурливо, що ті країни, які живуть мирно, які знають, що таке мир, що таке розвиватися, і в їхньому уряді присутні люди, які фактично є таким троянським конем Московії у тому, що стосується рішень, які приймаються в Європейському Союзі, зокрема. Так, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан поводиться в Брюсселі як агент Кремля, оскільки блокування української політики Євросоюзу стало систематичним. Про це в статті «Угорщина не потрібна», пише автор Франкфурте Алгемайне Цайту Ніколас Бусе. За його словами, постійні перешкоджання з боку Орбана вже не можна повністю пояснити внутрішньополітичними мотивами. Він каже, що Орбан зробив свій вибір у конфлікті між загарбаною демократією, агресивною імперіалістичною автократією.